Новий рекорд України зафіксували вихідними в Одесі. 124 людей на сап-дошках та каяках одночасно вийшли у море. Прямували через Ланжерон до набережної і професійні спортсмени, і новачки. А приїхали встановлювати рекорд з усієї України. Устигли перед тим поуправлятися в йозі на дошках, а пізніше й у футбол із веслами ганяли. Рекорд України, який увійде у національний реєстр рекордів України, як наймасовіший одночасний заплив на сапортах та каяках. Вийшло на воду 124 людини. Це були як і малі діти, підлітки, і дорослі люди. Навіть був один чоловік поважного віку. Це дуже класно, чудово.